Щоб потрапити на прийом до лікаря, жителям Тинного району приватної забудови на околиці Рівного доводилося вирушати до поліклініки номер 3, що по вулиці Макарова. Тому, кажуть вони, відкриття амбулаторії значно полегшить їм життя. Можна буде до лікаря підійти, щоб вже не їхати по тих поліклініках на місці, тут така і живеш. На відкриття амбулаторії 4,5 тисяч жителів цього мікрорайону чекали понад 9 років. Та 2 роки тому справа зрушилася з місця. Була вільна ділянка землі в такому хорошому місці, де є асфальтове покриття і таке інше. Знайшли інвестора, це також приклад приватно-публічного партнерства. Депутати проголосували видати цю земельну ділянку землі з одною умовою. Людина забирає свій другий поверх, а нам оцей перший поверх будує. Менш ніж за 1,5 роки на пустирі виріс 2-поверховий будинок. Меблі та все необхідне для початку роботи обладнання закупили за рахунок коштів міського управління охорони здоров'я. Працюватимуть тут поки що 2 терапевти і 1 педіатр. З часом всі вони перекваліфікуються у сімейних лікарів. Тут буде надаватись вся гама первинної медичної допомоги. Тобто сімейний лікар буде тут, чисто сімейний лікар буде працювати, і вони будуть тут же амбулаторія буде мати свою експрес-методи діагностики. Серед перших відвідувачів Раїса Винничук. Вона колишній педагог, а тому має проблеми з горлом. Каже, що тепер візит до лікаря буде більш доступним. Я на пенсії, і мені доводилося не дуже часто, але ж їздила до лікаря на Макарова. І я дуже рада, що тут зробили цю поліклініку. 15 років обслуговувала мешканців цього мікрорайону лікар-терапевт Людмила Грицак. Зазначає, що тут проживають переважно люди середнього та похилого віку. Найчастіше скаржаться на серцеві недуги. Влада міста подарувала на новосілля електрокардіограф. Тому амбулаторія допоможе своєчасно надавати їм допомогу. Почала працювати у закладі ще й аптека, а надалі планують відкрити і приватний УЗД-кабінет. Можливо, більшість людей просто почне ходити, звертатись до лікарів, бо нікому не секрет, що наші люди трошки ліниві по відношенню до себе, не сильно люблять і не дуже люблять ходити по поліклініках, стояти в чергах. В поліклініці більше черг, тут, звичайно, черги буде менше. Такий досвід співпраці влади і бізнесу, каже міський голова Рівного, будуть використовувати і надалі. Зокрема, за подібною схемою амбулаторії планують відкрити і на Басовому куті. Галина Баранчук, Денис Коломийсь, інформаційна програма «День».